Автовокзал. Наступний припинок університет. Осторожно, двері зачиняються. Наступний припинок університет. Припинок університет. Наступний припинок опра. Осторожно, двері зачиняються. Наступний припинок опра. Припинок опра. Наступний припинок Центр молодежной творчости. Осторожно, двері зачиняються. Наступний припинок Центр молодежной творчости. Припинок Центр молодежной творчости. Наступний припинок Технічний університет. Осторожно, двері зачиняються. Наступний припинок Технічний університет. Припинок Технічний університет. Наступний припинок Усходній мікрорайон. Осторожно, двері зачиняються. Наступний припинок Усходній мікрорайон. Припинок Усходній мікрорайон. Наступний припинок обласна больниця. Осторожно, двері зачиняються. Наступний припинок обласна больниця. Припинок обласна больниця. Наступний припинок М1. Осторожно, двері зачиняються. Наступний припинок М1. Припинок М1. Наступний припинок поворот Шеврон. Осторожно, двері зачиняються. Наступний припинок поворот Шеврон. Припинок поворот Шеврон. Наступний припинок Шаби. Осторожно, двері зачиняються. Наступний припинок Шаби. Припинок Шаби. Наступний припинок Булькова. Осторожно, двері зачиняються. Наступний припинок Булькова. Припинок Булькова. Наступний припинок Ракітниця. Осторожно, двері зачиняються. Наступний припинок Ракітниця. Припинок Ракітниця. Наступний припинок Петровичі. Осторожно, двері зачиняються. Наступний припинок Петровичі. Припинок Петровичі. Наступний припинок Федьковичі. Осторожно, двері зачиняються. Наступний припинок Федьковичі. Припинок Федьковичі. Наступний припинок Щеглики 1. Осторожно, двері зачиняються. Наступний припинок Щеглики 1. Припинок Щеглики 1. Наступний припинок больниця. Осторожно, двері зачиняються. Наступний припинок больниця. Припинок больниця. Наступний припинок школа. Осторожно, двері зачиняються. Наступний припинок школа. Припинок школа. Наступний припинок свободи. Осторожно, двері зачиняються. Наступний припинок свободи. Припинок свободи. Наступний припинок автовокзал Жабінка. Осторожно, двері зачиняються. Наступний припинок автовокзал Жабінка. Підготуйте проїзні документи для контролю. Вихід
будзе праводзіцца праз пярэднія дзверы. Прыпынак, аўтавакзал, Жабінка.